вечора, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Сьогодні водії вимагали підняти тариф на проїзд, влаштувавши під стінами міськради акцію протесту. Чи дослухаються чиновники до водіїв маршрутних таксі? Далі у випуску. Надзвичайна подія у Новому Бузі. Обвалились 3 поверхи опорної школи. Про інцидент – далі у випуску. Нова спеціальність для військовослужбовців та учасників АТО. В рамках програми «Україна-НАТО» військові отримали нову цивільну спеціальність. Чи весело, комфортно, а головне – безпечно зараз дітлахам відпочивати у таборі відпочинку? Про це дізнавались наші журналісти. Під стінами міськради влаштували акцію протесту. Тут припаркували 72 маршрутки. Водії таким чином вимагають підняття тарифу на проїзд. Заступник міського голови Антон Тарупалов запросив перевізників обговорити це питання. До чого дійшли сторони, знають наші журналісти. Сьогодні вартість проїзду в миколаївських маршрутках – 4 гривні. Проте перевізники вважають, що ця сума занадто мала, адже не покриває витрати на бензин та ремонт транспортного засобу. Ходіть на ринок, вчора колесо стоїло 1050, сьогодні 1070. З чого долар падає, да? А колесо росте. Делайте магазин для нас, де будуть дешеві запчасті, дешевая заправка, ми будемо по 2 рубля їздити. Перевізники стверджують, вартість їх послуг на сьогоднішній день 8 гривень. Проте розуміють, що жителі Миколаєва сплачувати таку суму фінансово не готові. Тому маршрутники вимагають підняття вартості проїзду до 5 гривень. Водителі, як временную меру, требують для виживання підняти тариф хоча б до 5 гривень за проїзд. Це обусловлено тими требованиями, які були направлені перевозчиками в исполком городського совета ще в январі місяці. Где было четким, черно-по-белому обосновано, экономически доказано расчетами о том, что на сегодняшний день себестоимость перевозки и тариф не соответствуют один другому. Антон Турупалов зазначив, що розрахунками тарифів на проїзд у громадському транспорті займається відділ цін Миколаївської міськради. І наразі вартість 5 гривень економічно обґрунтована. У відділу цін, який посчитав, який промоніторив всі ціни ринку, вийшло те, що ви говорите, 5 гривень. 8 не виходить. Это ж вы тут первый раз, а я здесь не первый раз, я слышу про 8. И вчера приходили, говорили. Вы говорите, отдел цен. Этот же отдел цен, эти же цены и выводил. Он согласился с ними, вам подали документы, и вам что-то не нравится. Грубість водіїв, брудні салони, перевищення швидкості. Користувачі громадського транспорту не вважають підняття цін у маршрутних таксі обґрунтованим. Буває не завжди комфортно, буває, завжди водитель сильно багато набере пасажирів, із-за чого... Ті сидять, ті стоять, і в аварійній ситуації це буде лишнім, як по мені. Це взагалі недопустимо, тому що я кожен день їжджу на 2 маршрутках. Це які гроші треба, якщо я пенсіонер? А іншого транспорту у нас немає з ракетної рощі. Ходить 8-2 по 2 рубля. Нормально ходить, нічого не жалується. Ні. Заступник міського голови Антон Трупалов запросив перевізників на транспортну нараду, яка відбудеться завтра. Також у п'ятницю планують організувати зібрання виконкому, на якому винесуть на розгляд питання про збільшення вартості проїзду у маршрутному таксі. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Новобузьку школу, що вчора ввечері частково була зруйнована, сьогодні оглядала комісія за участі представників обласної адміністрації та інших управлінь. Що чекає на будівлю навчального закладу найближчим часом? Дивіться у сюжеті. Понеділок зранку навчальний заклад оглядала комісія з техногенних ситуацій. Дирекція Новобузької загальноосвітньої школи номер 1 звернулася з проханням дати оцінку експертів, адже на одній із стін з'явилися тріщини. З самого ранку обвалилася біля... В 2 вікнах перемички, обсипалися кирпичі, ми провели засідання ТФТНС, повідомили обласне керівництво про ситуацію, яка виникла. Саме в той час по стінах почали йти тріщини далі. Огляд продовжили з 8-ї вечора разом із будівельниками, але за півгодини частина школи почала просто розпадатися. На наших очах пройшов це падіння. Всіх 3 поверхів частини конструкції. Ну, була купа пилюки, директор школи втратила свідомість, для неї це був шок, це, я розумію, це для неї особиста як трагедія. Школа побудована 39 років тому. Розрахована на 1100 учнів, в ній навчалося майже 700 дітей. Цього року на поліпшення матеріальної бази закладу було отримано близько 3 мільйонів гривень. Встигли замінити вікна.
Будемо робити висновки тільки після того, як зроблять експерти висновок. Тоді ми зможемо тільки зайти і почати роботу по відновленню будівлі. Слава Богу, всі живі, здорові, працюємо. Сьогодні в Новому Бузі відбулося засідання комісії з надзвичайних ситуацій Миколаївської області. Найближчим часом фахівці будівельної лабораторії здійснюватимуть геологічну розвідку. Вони перевірятимуть ґрунт, фундамент та здатність цегли витримувати навантаження, адже тріщин на будівлі достатньо для виникнення нової небезпечної ситуації. За попередніми даними, перевірка триватиме не менше тижня. За її результатами буде відомо, що чекає на школу – демонтаж чи відновлення. Ганна Бадіна, Юрій Черемис, телевізійні новини Миколаївщини. В селі Новопетрівка Новоодеського району селяни разом з представниками влади на підвищених обговорили нагальні питання громади. Зокрема, діяльність сільського голови, що в деяких жителів та представників органів місцевого самоврядування викликає обурення. Зібрання відбулось в стінах Новопетрівської сільської ради. Причиною стала написана місцевими жителями скарга, в якій йдеться про некомпетентність та зловживання службовим становищем Ніни Ревти, яка наразі обіймає посаду сільського голови. Розбирає садик, вкраде кошти із дому культури, з дорог, усе, де що касається коштів, усе крадеться, а нічого за 8 років не зробилося. Це вона превратила в приватбанк. Це частна собственність сільська рада. Сільський голова пов'язує скаргу з комерційною діяльністю її ініціатора. Вона відчула на собі контроль з боку сільської ради про те, що податки не сплачуються, було направлено подання до прокуратури, було направлено подання до обласного держгеокадастру про те, що не сплачуються податки, і з 2007 року не оформлена дана земельна ділянка, яка використовується для комерційного використання. Скаргу відправили на ім'я директора Національного антикорупційного бюро, прокурору Миколаївської області Тарасу Дунасу та голові Новоодеської районної ради. Скарги на неправомірні дії сільського голови Ревти Ніни Степановни, що вона тут оборовує і село, і вказує іменно факти у цій скарги. Я, як голова районної ради, прийняв рішення згідно чинного законодавства, в 5-денний термін передав правоохоронні органи. Правоохоронні органи відкрили кримінальне провадження. Документом, який наразі підписали 40 місцевих жителів, зацікавилася і обласна влада. Адже в районі, як і в Україні в цілому, ситуація з корупцією залишає бажати кращого. Сьогоднішні збори вони показали не лише проблеми Новопетровської громади, вони показали проблеми, мабуть, і Новоодещини в цілому, і Новоодещини, і взагалі зріз суспільства. Ну, час безробіття, бездоріжжя. Наразі Новопетрівському сільському голові повідомлено про підозру. А от чи всі її дії були законними, перевірять під час досудового розслідування. Олександр Гордієнко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині співробітники СБУ викрили злочинне угрупування, яке займалося виготовленням і розповсюдженням фальсифікованого алкоголю. Серед затриманих і троє поліцейських. Правоохоронці зазначають, що порушники виготовляли сумнівну алкогольну продукцію з недоброякісної сировини. Серед аферистів – троє працівників Головного управління Нацполіції в Миколаївській області. Під час обшуку правоохоронці знайшли близько 1000 літрів готового алкоголю, а також обладнання для його масового виробництва. За даним фактом, СБУ відкрило кримінальне провадження. Президент України Петро Порошенко провів зустріч з двопартійною делегацією Конгресу США. Глава держави висловив вдячність за послідовну двопартійну підтримку України з боку Конгресу США у протидії триваючої російської агресії та зміцненні стійкості України шляхом реалізації відповідних реформ. Обговорювалось і питання зміцнення обороноздатності України, передбачення відповідного фінансування безпекової допомоги нашій державі у бюджеті США, а також посилення інвестиційного та торговельно-економічного співробітництва. Петро Порошенко поінформував конгресменів про ситуацію на Донбасі та продовження постійних порушень режиму припинення вогню з боку контрольованих російською стороною бойовиків.
Усі три роки, що Україна є об'єктом російської агресії, коаліція всього світу на чолі США допомагає нашим людям боротись за свободу. Не лише за цілісність та суверенітет території, але за свободу і демократію. І рівень підтримки, що ви демонструєте моїй нації, надзвичайно високий. Петро Порошенко висловив сподівання, що Палата представників США підтримає нещодавню законодавчу ініціативу Сенату США, що, зокрема, передбачає посилення та розширення санкцій проти Росії. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Російсько-терористичні війська продовжують обстрілювати позиції сил АТО з новою силою. Все частіше застосовують вночі гранатомети, міномети та стрілецьку зброю різних калібрів. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Понад 20 ворожих обстрілів було зафіксовано впродовж минулої доби, дві третини з яких окупанти здійснили вже із настанням сутінок. Зокрема, на Приазов'ї окупанти ввечері з 82-мм мінометів обстріляли наші оборонні укріплення поблизу Водяного. Дещо згодом загарбники застосовували там ручні протитанкові гранатомети. Неподалік Широкіного окупанти били з озброєння бойової машини піхоти. А по позиціях українських армійців, котрі тримають оборону біля Новотроїцького, Гнутового та Павлополя, противник вів вогонь зі стрілецької зброї та великокаліберних кулеметів. Військові поблизу селища Зайцеве майже кожного дня відчувають натиск ворога, який їх обстрілює. Воїни розповідають, завдяки впевненості та сміливості вони масований вогонь у відповідь не відкривають, тримаючи оборону своїх позицій. Переважно обстрілюють з 8 вечора, починають позиції обстрілювати, як тільки жара трохи спаде. А так, то час від часу прострелюють позиції, пристрілюються. А вечором вже починають з більш калібрних озброєння валити. Обстрілюють позиції з стрілецької зброї, з мінометів, з РПГ. Працює так само по нас БМП. Так само копійка стріляє по наших позиціях, обстрілює вечорами, під вечір. Противник раз по раз, порушуючи перемир'я, продовжує хаотично обстрілювати наші позиції на південних околицях Авдіївки. Проте його намагання деморалізувати або спровокувати на вогонь у відповідь наших військових сходять на нівець. Також військовослужбовці однієї з механізованих бригад обороняють позиції навколо містечка Мар'їнка. Тут російсько-терористичні війська час від часу навмисно ведуть вогонь по житловим кварталам. В основному працює ПКМ 762, в основному. Ну, іноді калаш. Буває частенько прильот РПГ. СПГ зараз не стріляють, РПГ частенько прилітають. Ну, опять же таки, не знаю, куди вони стріляють, але часто перелітають нас і по мирному населенню лупять. Чи спеціально, це ж теж, вряд ли, я думаю, що вони так мажуть. В основному, я думаю, що туди мітять. І міни прилітали, в течение тижня були утренні обстріли мінометів. І частенько по мирному населенню попадають. Наслідок інтенсивних обстрілів з боку проросійських бандформувань двоє військовослужбовців загинули. Ще троє українських захисників зазнали вогнепальних поранень. Зараз вони перебувають під наглядом лікарів. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Нова спеціальність для військовослужбовців та учасників антитерористичної операції. В рамках програми «Україна-НАТО» завершився курс перепідготовки для військових, які мали змогу отримати нову цивільну спеціальність. Програма з перепідготовки військовослужбовців на теренах України діє з 2000 року. За цей час близько 9 тисяч військових отримали нові професії. Понад 80% випускників програми успішно працевлаштувались за новою спеціальністю. Цільова група – це люди, в даному випадку з Миколаївської області. Вони або знаходяться на останньому році військової служби, або вони залишили ряди Збройних сил не давніше, ніж 3 роки тому. Цього дня свої сертифікати, які засвідчать набуття нової професії, менеджер з охоронного бізнесу, отримали 22 випускники. Загалом перенавчання тривало близько 3 місяців. Ця перепідготовка надає їм цивільні спеціальності для того, щоб після звільнення з лав Збройних сил України у них була додаткова спеціальність, і вони могли більш вільно адаптуватися до цивільного життя. Іван Сергієв проходить службу в морській авіації Збройних сил України понад 7 років. Втім, вже замислюється над майбутнім цивільним життям. Через інформацію з обласного воєнкомату та друзів, товаришів, які тут вже отримали дипломи, і так і пішов. Цей проєкт, я впевнений, допоможе після служби у
Збройних силах після звільнення. Організатори розповідають, у подальшому планується набір нової групи. Проти якої спеціальності навчатимуть цього разу, поки що тримають в секреті. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві побудують житло для військовослужбовців та учасників АТО. Відповідне розпорядження Кабінету міністрів України прийняли ще 29 березня 2017 року. Ним затверджено розподіл за напрямами коштів, передбачених у державному бюджеті, за програмою будівництва придбання житла для військовослужбовців Збройних сил України на 2017 рік. Згідно зазначеного розподілу, в Миколаївській області передбачено виділення коштів на будівництво 3-4-поверхових будинків, розрахованих на 72 квартири у військовому містечку. Також профінансують будівництво позамайданчикових інженерних мереж. Загалом це понад 93 мільйони гривень. Наразі проекти будівництва пройшли державну експертизу та проведено процедуру тендеру, здійснення конкурсного відбору виконавців замовлення на будівництво. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. Один день у таборі відпочинку. Батьки сподіваються, що їх дітям буде весело, комфортно, головне – безпечно оздоровлюватись. Наші журналісти відвідали один з миколаївських таборів та поцікавились, чи дійсно це так. Далі – Валентина Гурова. Сьогодні вітряно, та попри яскраве сонечко, прохолодно. Тим більше цікаво подивитись, чим займають дітлахів в таборі, коли погода не сприяє засмазі та купанню в басейні. Позаміський дитячий заклад оздоровлення та відпочинку «Дельфін» знаходиться не більше, ніж 20 кілометрах від Миколаєва, в селі Мала Корениха. Одноповерхові корпуси, де живуть відпочиваючі, ігрові кімнати, для дівчаток навіть мейкап-зона. Кілька спортивних майданчиків. Піщаний пляж, але в річці дітлахів не купають. Заборонено. Для цього є басейн. Літня сцена, де ввечері відбуваються різноманітні заходи та конкурси, до яких екіпажі готуються на репетиціях. За два тижні в дитячому таборі навіть ті, хто не вміють танцювати, починають танцювати. Тринадцятирічний Дмитро Іванов до табору «Дельфін» приїхав вже вп'яте. Зараз він з сім'єю живе у Львові. Проте щороку чекає відпочинку саме тут. «Дельфін подобається мені настільки, що я готов з Львова їздити відпочивати саме сюди. Мені подобається, що тут можна зустріти нових друзів, багато різних ігор і дуже добре вважати. Кожен рік я чекаю поїздку в «Дельфін». А миколаївцю Кирилові Сиротіну 9 років. В цьому таборі він вже втретє. Хлопчик розповідає, що більш за все подобаються заходи, до яких потрібно готуватися гуртом. Мені в лагері «Дельфін» подобається добре вважати, абордаж, ТПО і все таке. Ми купались кожен день в басейні, ходили на пляж, на подвіжки. Все мені подобалось. Другий заїзд в таборі добігає кінця, та в дітлахів ще маса занять. У старшого екіпажу, наприклад, квест. Вони виконують завдання та поспішають дістатись фінішу першими. А ось четвертий екіпаж займається творчістю. У них гурток. Тут і вишивка стрічками, і паперова пластика, квілінг, орігамі та ще багато технік. Нам на кружки давали майстер-клас по ізготовленню таких планерів. Ну, і як би я згодився піти на цей майстер-клас, мені сказали, що він один із кращих планерів. Керівник творчого гуртка Ірина Гурська працює в «Дельфіні» щоліта вже понад 20 років. Так, директор Миколаївської міської станції юних техніків проводить свою відпустку. Девочки любят вышивать ленточкой. Я тоже люблю вышивать, поэтому и детворе пытаюсь привить вот эту вот любовь к ленточке и чувство ленточки. Потом мальчишки у нас любят транспортную технику. Это и бумажные модели машин, кораблей. Мальчишки делают вот корабли с удовольствием. Вожаті в таборі – студенти різних вишів. Багато хто з них і сам колись тут відпочивав. Я відпочивала два рази. І я вирішила, що хочу працювати вожатим. Чесно говоря, из-за моих вожатых. Это Марина Андреевна и Анастасия, не помню отчество. Но они меня зарядили такой энергией, и они были настолько классными, что я решила попробовать тоже немножко стать такими, как они. В таборі за один заїзд відпочивають близько 150 дітлахів. Два тижні подій і найрізноманітніших заходів, програма яких, до речі, щороку оновлюється.
Секрет лагеря в «Дельфин» в том, что мы общаемся с детьми на понятном им языке, находим им развлечения по духу, также стараемся раскрыть их таланты, способности, научить чему-то новому. Ну и, конечно, каждый вожатый становится другом для каждого ребенка. Тематики заїздів цього літа дуже різноманітні. Тут діти можуть спробувати себе в якості бізнесменів, журналістів, блогерів, шукачів пригод і скарбів та ще багато іншого. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Близько 700 студентів Чорноморського національного університету імені Петра Могили пройшлися урочистою ходою вулицею Соборною. Саме так випускники Миколаївського вищого навчального закладу відзначають отримання дипломів. Урочиста конвокація для студентів та викладачів університету вже давно стала традиційною. Протягом майже 20 років випускники одягають мантії та дружньою колоною під звуки оркестру крокують головною вулицею міста. Емоції тільки позитивні. Які ще можуть бути в цей день емоції, крім позитивних? Так, ми раді, що вже закінчили бакалаврат. Ми очікуємо ще закінчення магістратури. І все у нас буде добре. Для співробітників університету конвокація в першу чергу підсумок їх роботи та причина для гордості. Цього разу вони випускають у нове професійне життя бакалаврів та спеціалістів. Для студентів це свято, і вони повинні в цей день побачити усю свою студентську громаду. Подивіться на цю колону. Це сьогодні стільки людей отримують базову вищу освіту і наскільки посилюється кадровий потенціал Миколаївської області. Звичайно, не всі залишаться в Миколаєві, але я думаю, що багато з них досягнуть в своєму житті великих успіхів. Нових звершень від випускників очікують друзі та рідні. Вони дружньою групою підтримки навіть утворили окрему колону. Любов Іванівна, лікар-психіатр, прийшла порадіти за свого онука Дмитра, який отримує ступінь бакалавра та, мабуть, продовжуватиме сімейну медичну традицію. Це наш будущий реабілітолог, ми так розуміємо, мабуть, буде врач. Тому як вже був факультет, зараз став інститут. Ну, в общем, все. Я врач, він буде теж. Сьогоднішнє свято для студентів без гіркого присмаку, оскільки більшість з них не планує покидати стіни рідної Альма-Матер і будуть здобувати ступінь магістра наступного року. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський академічний художній російський драматичний театр порадував миколаївців та гостей міста новою виставою-концертом «Крізь минуле в майбуття». Прем'єра присвячена 80-річчю Миколаївської області. Театральний дворик знову перетворився на сцену. Тут для глядачів актори російського театру зіграли виставу «Розповідь про історію Миколаївщини». Ми починаємо ряд таких показів одиночних, посвящених цій даті. Спектакль-концерт носить і розвлекательний, і познавательний характер. Так що миколаївці, які прийдуть відпочивати в наш літній театральний дворик в рамках уже открытого первого летнего театрального сезона, имеют уникальную возможность, отдыхая, многое узнать. Не випадково брали и такую форму выставы – концерт. Почему именно спектакль-концерт? Потому что это выездная программа на открытых площадках, закрытых помещениях, на подготовленных площадках, не подготовленных сценических. Такая универсальная программа, которая покажет истории именно нашего театра, русского драматического театра, в истории нашей области. Прем'єра зібрала багато глядачів. Театральний дворик був заповнений вщент. Сценарій було побудовано таким чином, щоб цікаво було і старшому поколінню, і молоді. Звучали воєнні пісні. У 50-ті та 60-ті повертав рок-н-рол. Нас час символізували дикі танці. Підспівували, аплодували. Виставою зацікавились і колеги з сусідніх областей. Вийшла переповнена. Ви знаєте, настільки емоції светлый, радостный, солнечный. Люди подарили праздник, который останется на долгие годы, и мы вышли отсюда наполненные творческим вообще фонтаном, понимаете? Поэтому я желаю им процветания, русский театр дальнейшего роста. Восени виставу «Крізь минуле в майбуття» побачать глядачі всіх районів області. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському зоопарку в сімействі рисей звичайних з'явилось поповнення. У Люпина та Забави тепер троє малюків. Це їх перше потомство.
Новоспечені батьки не відходять від своєї малечі. Це вперше, коли самця не відокремлював від самки. Ведеться ретельне спостереження за його поведінкою і ставленням до дитинчат. Люпин проявив себе як дбайливий батько. Життя малюків легке і безтурботне. Ігри з татками один з одним, мамине молочко, турбота співробітників зоопарку. Кошенята поки що не виходять до відвідувачів. Годують новонароджених курятиною, яловичиною та потрухами. Малюкам комфортно і безпечно, вони ростуть і розвиваються в хороших умовах. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївець Ілля Кваша визнаний найкращим спортсменом місяця в Україні. Про це повідомила прес-служба Національного олімпійського комітету. Експертна комісія НОК підбила підсумки чергового спортивного місяця. Відзначили високі досягнення українців на домашніх чемпіонатах Європи зі стрибків у воду та боксу, адже там були завойовані перші загальнокомандні місця. Не оминули увагою також національну збірну з фехтування, яка гідно виступила на континентальній першості. Що стосується індивідуальних відзнак, то тут переможця став вихованець миколаївського спорту Ілля Кваша, якого визнали кращим спортсменом червня. Не залишилась без нагороди і його наставник Тетяна Мар'янко, яка стала кращим тренером місяця. Нагадаємо, що Кваша на чемпіонаті Європи в Києві тричі підіймався на п'єдестал пошани. Золото і срібло в індивідуальних програмах, а також ще одну срібну нагороду в синхронних стрибках з Олегом Колодієм. Слід зазначити, що іменитий спортсмен вже втретє в кар'єрі отримав подібні нагороди в Національного олімпійського комітету, відзначившись у березні 2008 та у квітні 2009 років. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора!